Я перший раз в житті побачив пусті полки в гіпермаркеті. Все, що в мене було по техніці, по імплантам, я все продав. Я не розумів, на що йду, тому не було страху. Люди весь тиждень знаходилися голодні, зовсім без нічого. Станіславе, 24 лютого 2022 рік. Як для тебе розпочався цей день, власне, як для тебе розпочалася повномасштабна війна? Це було десь о 5-6 години ранку. До мене зателефонував мій товариш, він тоді жив неподалік від мене. Сказав, почалась війна. Якщо чесно, я подумав, що це якийсь жарт. Ну, десь хвилин через 20, коли почалися перші вибухи, а ми знаходилися на той час за містом, більш зі сторони Васильівки. А там було дуже гучно. Також удари, як я розумію, були направлені на наші аеропорти. Вони були знищені. Я зрозумів, що це не жарт. Після чого ми з товаришем вже виїхали до перших заправок. Ну, саме перші у нас думки – треба заправитись. Чому? Тому що невідомо, що треба робити. Тікати, залишатися, захоплені території наші, не захоплені. Розуміння не було ніякого. Також я дуже пам'ятаю, що на той час ніякої поліції взагалі не було. Тобто на вулицях була паніка, світлофори не працювали. Ми виїжджали тоді до заправок, заправилися, черги там були просто несусвітні, десь кілометр-два, ну, дуже великі. Люди в паніці, там, хто там кричав, хто плакав, хто панікував. Після того, як ми заправилися, ми поїхали до гіпермаркету скупитися. Ну, було розуміння, що треба якісь продукти, тому що невідомо, що буде взагалі, може треба буде їхати через пару хвилин. І тоді я перший раз в житті побачив пусті полки в гіпермаркеті, просто пусті. Люди підходили, просто згрібали все з себе до кошиків. Але ти для себе ухвалив рішення залишатися в Запоріжжі і допомагати людям? Так, ну це рішення допомагати людям і залишатись було вже більш другого-третього дня. Чому так? До мене на другий день зателефонували мої товариші, які є медиками. Я сам дуже багато років працював шилено-лицевим хірургом. Вони зателефонували, у них була дуже велика потреба на той момент в ліках, в перев'язувальних матеріалах, в антибактеріальних різних речовинах. Вони не знали, що в мене є друзі-фармацевти. Після чого я вже так подумав, що все рівно війна, ну, невідомо, що буде там з орендованою площею, з роботою моєю. Тому все, що в мене було по техніці, по імплантам, я все продав. За ці кошти ми через день-два привезли фури гуманітарки вже до Запоріжжя. Ми забезпечили нашу п'яту лікарню, обласну лікарню. Також пару менших лікарень міста Запоріжжя ліками. І це от після цього першого разу пішла вже хвиля, інші лікарні почали звертатися, інші люди. Я вже зробив для себе такий висновок, що зараз, напевно, я залишусь тут, тому що логістика в мене є по постачанню медикаментів, по постачанню їжі, і в мене це все-таки виходить. І, по-перше, зворотнім вже відгукам від людей, коли я бачив, що людям це дійсно треба. І зараз, на цей момент, я відчув, що я потрібен на цій території і потрібен саме в цьому місці. Через неділю-дві ми поїхали в сторону, де були сірі зони, і доставили нашим бойовим побратимам вже гуманітарну допомогу у вигляді їжі. Ти був готовий, так, в один момент полишити своє життя, цивільне життя, маю на увазі, свій фах, свою професію, чим ти займався все своє життя, так, і ось розпочати стати на військові рейки фактично. Всі, як ми думали, що це раз неділя-дві, і все закінчиться, це все пройде. Ми ж цей час дуже гарно пам'ятаємо. Всі думали, тиждень, два, три, чотири, і все. Тому я думав, що потім я, звісно, почну працювати, це не проблема. Тобто заново відкритися, заново почати працювати в клініці. Тому я так якось навіть дуже легко на той час це все полишив і почав займатися вже гуманітарною допомогою. Ну а потім воно затягнуло зворотній зв'язок від людей. І я вам скажу, що всі люди, хто цим займається, вони розуміють, що потім в них вже більше людей звертаються за підтримкою, і вони вже не мають права закінчити це.
А морально ти був готовий? Ну, якщо чесно, я б не сказав би, що я якийсь там супергерой, щоб морально бути до цього всього готовий. Скоріше всього, незнання і нерозуміння було кращою моральною підтримкою. Я не розумів, на що я йду, тому не було страху. Це зараз я розумію, що ми виїжджали інколи в такі моменти, коли можна було вже там і закінчитися. Це осмислення приходить вже набагато пізніше. А не було думки, оскільки ти медик, ти знаєш, як працювати в цій галузі, не було думки саме продовжувати працювати медиком, допомагати в цій галузі, можливо, військовий шпиталь, можливо, виїжджати в стабілізаційні пункти, а не саме гуманітарною допомогою займатися? Я зрозумів, що більше зможу допомогти я людям, залишаючись в сфері гуманітарної допомоги. А саме чому? Якщо б я оперував, я міг би одній людині за десь годину-дві. А за годину-дві, коли ми привозили, ми вагали більше, ніж 100 людям. Інколи ми навіть забезпечували невеликі лікарні, а інколи навіть великі. Волонтерити можна було безпосередньо і в місті, але ти виїжджав і під обстріли, і, скажімо так, гарячі точки на різні території. Згадай, будь ласка, свій перший виїзд, куди він був і яким він був? Перший виїзд – це було запорізький напрямок в сторону Гуляйполя. Чому я вибрав саме виїзди в такі більш теплі місця? Ну, тому що, по-перше, в мене був юридичний супровід. Інші люди, як би вони не хотіли, вони не могли б виїхати туди. Вони не могли допомогти хлопцям там, вони могли б це привезти, навіть якщо не було дуже велике бажання. Тому, якщо в мене є така можливість, чому я нею не скористаюся? Я скористався, почав вже постачання військовим і також людям, які знаходяться в сірих зонах. Туди неможливо було добратися нікому з цивільних. Гуляйполе від початку повномасштабної війни і зараз ми бачимо під постійними обстрілами. Чи було страшно їхати і от чи був ти готовий, що ти поїдеш саме під обстрілами і що побачив там? Навіть якщо я зараз знаходжусь у Бахмуті, там багато великих будівель, багатоповерхівок. Тому там є де сховатися, там обстріли набагато більші, набагато сильніші. Ну, є дуже велика, як сказати, варіант, дуже великий варіант того, що можна сховатися. Гуляйполе і Оріхів знаходяться на більш відкритій території, тому небезпека ураження значно більше. Тому що на відкритій території навіть уламки відлітять на більшу відстань. Ось коли я приїхав в Гуляйполе і Оріхів, я зрозумів, що дуже велика концентрація була в той момент і людей, і вибухів на таке маленьке містечко. Що тебе найбільше вразило, що запам'яталося з будь-яких населених пунктів, куди ти виїжджав і виїжджаєш? От Херсон, просто це яскравий приклад того, як звільнили територію. Як люди просто, ну, не цілували будь-яку людину, яка туди зайшла. Тобто це воєнний був, чи журналіст, чи волонтер. Вони були настільки веселі побачити когось. А коли ми проїжджали там, ми бачили ці лозунги, ці білборди, цю все. Ну, таке було враження, що ми попали до Савдепі, до якогось Савка. Тобто, ну, такі фрази, які розраховані на людей, ну, не знаю, ну, слабим розумом. Ну, і це дуже сильно, так розумію, давило їх на психіку. І коли наші воїни все-таки вже врятували людей звідти, звільнили цю територію, люди були дуже сильно вдячні. Що тебе як цивільну людину, яка розпочала свій волонтерський шлях, шлях як військового волонтера від початку повномасштабної війни, вразило найбільше вже за понад рік Великої війни? Одне з найбільших це вразило, коли ми були в Гуляйполі, коли врятували людину. Це все-таки, ну, було так, ну, дуже, дуже сильно, тому що ми самі впали тоді під обстріл. Ми бачили літаки, вони літали просто по небі. Я розумів, що будь-який приліт може закінчитися кінцем нашого волонтерського руху. Ну, нам повезло, і повезло також, що ми встигли доїхати до лікарні з людиною, що ще, ну, це Херсон, я вам вже казав раніше, реакція людей. Також Ізюм, Балаклія. В Ізюмі було знищено майже все. Там все було погорівше. Дуже багато зброї, дуже багато танків, які залишили рашисти.
там було все якийсь апокаліпсис. Знаємо, що ти безпосередньо також постраждав від наслідків обстрілів. Був також так зруйнована квартира в багатоповерхівці під час обстрілу на в Запоріжжі на набережній магістралі. От, можливо, які уроки вже для себе, які висновки зробив? Чому тебе навчила повномасштабна війна? Думаю, що навчила мене, а також дуже багато українців, що небезпека може бути всюди. Не треба розслаблятися, не треба думати, що життя буде йти якоюсь одною чередою, і так, як нам думається. Ми вже зрозуміли, що все може перевернутися з ноги на голову. Навіть ситуації, коли ви казали, був обстріл Запоріжжя, я тільки приїхав з Бахмуту, можна от подумати, що там одне із самих небезпечних місць. Ну, там було зі мною все добре, ніяких пострілів, ніхто нас не опав. І після цього я приїхав до Запоріжжя, зайшов до матері випити чай, каву, і тут був приліт. І після цього ми всі маємо розуміти, що небезпека може чекати будь-де. Треба бути постійно готовим, не треба панікувати, треба думати, що трапиться, якщо. Тому зараз, я думаю, що всі українці будуть подалі більш згуртованими, більш розуміти про поняття таке «завтрашній день» і як до нього готуватися. Незабаром деокупація тимчасово окупованих територій. Чи готові працювати на цих територіях, оскільки спочатку має відбутися і розмінування, потім реінтеграція і самих територій, і населення? Чи готові там працювати? Чекати розмінування і вже очищення цієї території буде цивільне населення. Ми з моїми товаришами вояками будемо до того моменту, як очистяться територію, завозити гуманітарну допомогу і допомагати мирному населенню, яке знаходиться зараз там. Що очікуєш там побачити і, власне, яку гуманітарну допомогу повезеш? Дивлячись тої ситуації, яка у нас була на Херсоні, що десь тиждень люди, скоріше за все, знаходяться зовсім без їжі. Чому? Тому що любе вторгнення на ці території і деокупація – це десь тиждень бойових дій, де люди знаходяться у себе в домівках, і ніхто навіть не буде виходити на вулицю, як це було в Ізюмі, в Балаклії. Люди весь тиждень знаходяться голодні, зовсім без нічого. І коли ми перший раз раніше приїхали до Балаклії, нас у машину з гуманітарною допомогою просто розірвали. Ну, буквально десь хвилин 5 її не було. Тому ми розуміємо вже, які обсяги нам потрібні. Ми будуємо план і думаємо, куди саме поїдемо, де буде найкраща територія для розгрузки цього всього. Це все планується і чекається. Медикаменти у нас будуть в маленькому обсязі, це не буде першочергове. Волонтерство для тебе – це що? На даний етап мого життя – це мій рух. Це те, чим я зараз просипаюся, і те, чим я засипаю. Це кожен день, а кожен день нас схожий один на одного. У нас немає зараз ні понеділків, ні вихідних, ні навіть місяців. У нас кожен день йде одна і та ж робота. Спочатку ми дня збираємо, якщо ми встигаємо зібрати, на наступний день ми їдемо і відвозимо це все в сіру зону. Якщо ми не встигаємо, то другий день у нас піде повторення першого, ми дозбираємо гуманітарну допомогу, плануємо нашу поїздку і вже на наступний день вирушаємо в подорож на сіру зону. Власне, Станіслава, не можу не спитати, оскільки по місту розміщено достатньо багато реклами з тобою. Яка основна мета і чи потрібна реклама для волонтерів і для волонтерського руху? Я рахую так, що реклама зараз – це основне, що підтримує волонтерів. Чому? Тому що будь-яка людина, яка є волонтером, це людина, яка покинула свою роботу, яка була до цього. І ми всі розуміємо, що і фінансово, і підтримка, і гуманітарна допомога вже у всіх закінчилась. Якщо ми будемо соромитися того, що ми робимо, і скривати це від цього, якось буде в нас скромність в цьому розумінні, це буде погано. Це буде погано, тому що ми не зможемо допомогти більшій кількості людей. Це є соціальна реклама. І я розумію, що зараз, і думаю так, що її повинно бути максимально багато. Що волонтери повинні об'єднуватися і показувати патріотизм і розуміння того, що вони роблять,
як може допомогти Україні. Станіславе, я тобі дуже дякую за розмову. Будемо чекати на деокупацію територій і на допомогу подальшим людям. Дякую вам.